We continue our work at Ukraine Crisis Media Center, and I give the floor to Mr. Alexander Hook, Principal Deputy Chief Monitor of the OSCE Special Monitoring Mission to Ukraine, with weekly updates from the OSCE Special Monitoring Mission. Mr. Hook, the floor is yours. Доброго дня, шановні друзі. Коли конфлікт затягується на кшталт цього, що тягнеться вже понад 3 роки, це невелика мудрість віднести його на другий або задній план. Існує тенденція, що тяжіє до несприйняття історій насильства та страждань. Зрештою, багато людей навіть не хочуть знати про це. Інші навіть відмовляються вірити у це. Деякі люди навіть заперечують його існування. Але факти є беззаперечними. Минулого тижня наші спостерігачі встановили низку фактів. Вони зафіксували 7272 порушення режиму припинення вогню минулого тижня, що на 15% більше, ніж за позаминулий тиждень. Загальна кількість порушень режиму припинення вогню, зафіксованих СММ ОБСЄ з початку року, сягає 293 816. Із усіх порушень режиму припинення вогню, зафіксованих минулого тижня, 438 були спричинені озброєнням, забороненим Мінськими угодами, 3 випадки ведення вогню з реактивних систем залпу по вогню, 56 снарядів, випущених з інших артилерійських систем, 5 танкових снарядів та 374 мінометні міни. 95% цих вибухів спостерігалися у районі Попасної та Первомайська. На додачу до фіксації застосування цієї зброї, ми також зафіксували наявність, власне, озброєння 16 разів у районах, що контролюються урядом, і 15 разів у районах, що не контролюються урядом. З початку року ми зафіксували наявність озброєння, розміщеного з порушенням ліній відведення у 2922 випадках, практично 2/3 з них спостерігалися у районах, що не контролюються урядом. Ці спостереження напряму протиставляються заявам сторін, які наполягають на тому, що вони дотримуються положень Мінських угод щодо відведення озброєнь. Очевидно те, що вони їх не дотримуються. У багатьох випадках це озброєння розміщується у жилих районах або поблизу них, що неминуче призводить до жертв серед цивільного населення. З 1 січня 2017 до 13 серпня 2017 року СММ ОБСЄ підтвердила 350 жертв серед цивільного населення, з яких 65 загиблих і 285 поранених. Свідчення майже цілковитого невиконання сторонами своїх зобов'язань щодо розмінування є те, що причиною багатьох жертв серед цивільного населення є якраз спрацювання мін та невибухлих боєприпасів. З 1 січня до 13 серпня 2017 року ми зафіксували 93 такі випадки, із них 28 загиблих і 65 поранених. Шановні друзі, сторони обговорили та писали Мінський протокол, Мінський меморандум, комплекс заходів з виконання Мінського меморандуму, доповнення до комплексу заходів, рішення тристоронньої контактної групи щодо протимінної діяльності, рамкове рішення тристоронньої контактної групи щодо розведення сил і засобів. Все підписано, все узгоджено, але і сторони погодилися припинити вогонь, відвести озброєння, розвести сили і засоби і провести розмінування. Але в реальності вони зробили замало. В реальності сторони лише частково виконали підписані домовленості. Основною причиною невиконання сторонами досягнених домовленостей, очевидно, є те, що сторонам бракує волі, але є інші конкретні причини цього невиконання. Процес імплементації досить складний, це потребує зусиль зі сприяння, координації, моніторингу та верифікації.
Спільному центру з контролю та координації було доручено підписантам мінських домовленостей сприяти та координувати діяльність. СММ ОБСЄ було доручено здійснювати моніторинг та верифікацію виконання досягнутих домовленостей згідно зі своїм мандатом. Робота СММ, а також наші зусилля зі сприяння стабілізації та нормалізації ситуації залежить, чи сторони дозволятимуть нам виконувати нашу роботу. Зокрема, залежатиме, чи сторони дозволятимуть і забезпечуватимуть нашим спостерігачам безперешкодний та безпечний доступ до усіх районів України. Однак на практиці цього немає. Обидві сторони обмежують нашу свободу пересування. Крім того, технічне обладнання для спостереження, зокрема у нічний час, а саме тепловізійну камеру на Донецькій фільтрувальній станції, було знищено вогнем зі стрілецького і зброї. Інші технічні засоби, які використовуються для спостереження, такі як безпілотні літальні апарати, потрапляли під обстріл у низки випадків у Василівці, Ясинуваті та Пікузах. Обмеження нашої діяльності з моніторингу іноді проростає у насильницькі дії або погрози застосування сили проти наших неозброєних цивільних спостерігачів. У неділю, наприклад, неозброєний член так званої ЛНР, стоячи всього лише за кілька метрів спостерігачів, спрямував свій автомат на 4 неозброєних цивільних членів патрулю СММ на мості у станиці Луганській. Він навіть погрожував відкрити вогонь, якщо вони не залишать цей район. Заходи спеціального центру з контролю та координації щодо сприяння забезпечення повного припинення вогню не завжди успішні. Заходи СЦКК щодо координування між сторонами забезпечення відведення важкого озброєння та протимінної діяльності не завжди повні. Заходи СЦКК щодо сприяння забезпеченню безперешкодного та безпечного доступу для СММ не завжди дієві. Утім, шановні друзі, події на сході України минулого тижня продемонстрували, що СЦКК спроможний працювати ефективно. Ми бачили, як офіцери СЦКК сприяли у двох випадках вилученню наземних мін та невибухлих боєприпасів на дорозі Дебальцеве-Світлодарськ, що дозволило СММ пересуватися вільно між двома містами згідно з мандатом СММ. Ми також бачили, наскільки дієвим СЦКК був у координації дотримання локального режиму припинення вогню у районі Новоолександрівки, що дозволило пожежним бригадам дістатися до місця виникнення пожежі та загасити полум'я, що становило загрозу для цивільного населення та їхніх домівок. Ми також бачили, як вони забезпечили вжиття відповідних заходів з реагування на прямі загрози по відношенню до наших спостерігачів на мості у станиці Луганській. На наступний день після інциденту вони поінформували СММ, що особу, яка спрямувала свій автомат на неозброєних цивільних спостерігачів та інших співробітників СММ та погрожував відкрити вогонь, було звільнено з несення служби і покарано у дисциплінарному порядку. Шановні друзі, є чіткі та безперечні факти. СММ ОБСЄ встановила їх за допомогою моніторингу. Режим припинення вогню дотримується лише частково, відведення важкого озброєння не завершено, процес розведення сили засобів пробуксовує, процес розмінування не завершено. Фактом є також те, що місія продовжує стикатися з обмеженнями з боку сторін. Ще одним фактом є те, що СЦКК досі не до кінця розкрив свій потенціал. Але фактом є також те, о чому ми пересвідчилися минулого тижня, що СЦКК спроможний виконувати поставлені перед ним задачі. Якщо СЦКК буде послідовно їх виконувати, а саме послідовно сприяти забезпеченню повного припинення вогню вдоль всієї лінії зіткнення, координуватиме протимінну діяльність, послідовно сприятиме забезпеченню вільного та безпечного доступу для СММ і сприятиме оперативному реагуванню на факти перешкоджання у проведенні моніторингу та верифікації з боку СММ, тоді, можливо, на місцях будуть створені нові факти. Завдяки належній роботі СЦКК, послідовній та ефективній роботі у зоні конфлікту,
можна створити нові факти. Припинення вогню, нормалізація, стабілізація та зрештою довготривалий мир на сході України колись існував, і вони можуть відродитися знову. І лише тоді ми можемо віднести цей конфлікт на другий чи задній план. Але тим часом СММ ОБСЄ продовжуватиме виконувати свій мандат і здійснювати моніторинг та верифікацію виконання сторонами своїх зобов'язань. Ми відмовляємося приймати обмеження, ми відмовляємося приймати випадки залякування. Ми насправді будемо зміцнювати нашу діяльність моніторингу. От завтра, наприклад, СММ відрядить своїх спостерігачів для постійної цілодобової присутності у передовій патрульній базі у станиці Луганськ. Ми насправді встановили там камеру, яка працює з жовтня 2016 року, і плануємо встановити ще камери. Але нічого не зрівняється з нашими спостерігачами, бо вони є очима та вухами міжнародної спільноти на Донбасі та на всій території України. Вони забезпечують комплексний моніторинг та звітування, зокрема про те, що відбувається у нічний час, коли, вочевидь, більшість порушень режиму припинення вогню відбувається. Присутність спостерігачів у станиці Луганській на цілодобовій основі забезпечить також більш тісний зв'язок з цивільним населенням, що проживає поблизу лінії зіткнення, та мирними мешканцями, які перетинають її. Станиця Луганська – це єдиний контрольний пункт в'їзду-виїзду у всій Луганській області. І міст, який щодня мусять проходити тисячі людей, насправді понівечений. І люди мусять спускатися та підійматися по розхитаних, прогнивших дерев'яних трампах. Допоки сторони відмовлятимуться відкривати додаткові КПВ у Луганській області, допоки міст у станиці Луганській залишатиметься в аварійному стані, триватиме людська трагедія щодня у станиці Луганській. Відвідування цих людей і поширення їхніх історій та досвіду – це те, чим займаються наші спостерігачі. Незважаючи на те, що сторони погодилися відвести свої сили і засоби у районі станиці Луганської, вони цього досі не зробили. Насправді, єдиними рухами, пересуваннями сил і засобів, які ми зафіксували в цьому районі, були просування вперед. А цей район також залишається уражений мінами та невибухлими боєприпасами. Направлення спостерігачів на постійну та цілодобову основу є внеском СММ ОБСЄ у процес нормалізації ситуації у станиці Луганській. І вже прийшов час, а насправді вже давним-давно пора, щоб сторони також зробили власний внесок. Їм необхідно припинити вогонь, провести розмінування та розвести свої сили і засоби. Власне, все, на що вони самі ж погодилися. Міст у станиці Луганській тоді можна відремонтувати. І тоді, замість того, щоб розділяти людей, міст зможе їх об'єднати. Дякую, пане Хуке. І зараз час для запитань. Колеги, якщо у вас є запитання, будь ласка, представтеся та задавайте ваше запитання. Пенко, інформаційне агентство «Нація». Скажіть, будь ласка, те, що ОБСЄ не приймає участь на найвищому рівні комунікації, не приймає участі в мінському процесі, певним чином самоусувається від виконання своїх статутних завдань, тобто сприяння миру і в тому числі попереднє сприяння, точніше перешкоджання розгортання конфліктів. Можливо, це ускладнює діяльність спостережної місії і повернення ОБСЄ до, на найвищому рівні до долучення ОБСЄ до мінського формату могло б, можливо, полегшити, власне, і вашу діяльність. Дякую. Дякую. Я не впевнений, чи почув запитання. Ви просто, напевно, хотіли уточнення чи коментар з моєї сторони. Запитання наступне. Чи вважаєте ви, що якщо ОБСЄ буде приймати участь в мінському процесі, полегшить діяльність спостережної місії, тобто розв'язання конфлікту на політичному рівні дійсно зумовить підстави того, що мирний процес просуватиметься надалі. Дякую.
Дякую. ОБСЄ, в ОБСЄ є різні структури. І особи, один із них є представник діючого голови ОБСЄ, посол Сайдік, який очолює тристоронню контактну групу. І кожного засідання він бере участь у роботі цієї групи. І як ви чули з мого виступу, ця група прийняла рішення, які мають сприяти нормалізації та стабілізації ситуації на місцях. Крім того, спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні встановлює факти, які відкриті для всього широкого загалу. Крім того, як ви бачили у ЗМІ, регулярно місія інформує глави держав та урядів про ті події, які відбуваються на місцях. Кримські новини. В Федерації футболу України повідомили, що звернулись до СММ ОБСЄ з проханням виступити гарантом безпеки на футбольному матчі в Маріуполі 27 серпня. І начебто ви погодились туди приїхати. От скажіть, підтвердіть, будь ласка, цю інформацію і скажіть, будь ласка, чим мотивували федерації необхідність присутності ОБСЄ на матчі? Дякую. Дуже дякую за це запитання. Окрім завдання зі збору інформації на місцях, що вказано в нашому мандаті, СММ також покликана налагоджувати діалогу по всій території України. Місія регулярно звітує про публічні події, які відбуваються не лише на сході України, але у всій Україні, релігійні зібрання, інші події, і футбольний матч Маріуполь не є винятками, і спостерігачі будуть збирати інформацію, здійснювати моніторинг і будуть звітувати про всі результати роботи, які доступні на нашому звіті, на нашому веб-сайті. Хотів би прояснити, що завдання місії не полягає у забезпеченні безпеки. Ми лише здійснюємо моніторинг та спостереження, і всі наші спостереження ви зможете знайти у щоденних звітах, а вже в висновки це прерогатива читачів наших звітів. По-перше, я хотів би озвучити декілька слів стосовно вашої роботи. Ви справляєтеся з нею дуже добре, ви приймаєте і долучаєтеся до всіх процесів, і ми дуже раді, що ви з нами тут, на сході України. Ми відслідковуємо вашу діяльність, і ми бачимо той внесок, ту користь, яку ви приносите. І одне запитання, що організація може зробити для того, щоб посприяти проведенню ремонтних робіт на зруйнованому мості у Станиці Луганській. Як ми можемо запропонувати якусь допомогу для того, щоб полегшити життя мирних мешканців, які перетинають міст щодня? Дякую. Мені здається, що допомогу потрібно шукати деінде. Сторони мають забезпечити цю допомогу, як вони погодилися на це зробити. Як було зазначено в моєму виступі, сторони мають розвести свої сили і засоби і відвести своє озброєння у цьому районі. Вони цього не зробили. Насправді, єдині рухи, які ми зафіксували у цьому районі, були просування вперед. Якщо ситуація не зміниться, допоки сторони не виконають свої досягнуті домовленості, ситуація не зміниться найкраще, але ми будемо здійснювати свою діяльність згідно з мандатом, але все залежить від сторін, вони мають відвести свої позиції з мосту. Є допомога, є міжнародна допомога, є міжнародна експертиза, все на місцях, а єдине, чого бракує, це воля сторін. І це залежить від сторін, вони мають реалізувати все, що було домовлено. Більше немає запитань. Дуже дякуємо, пане Хук. З нетерпінням чекаю нашу наступну зустріч.